Тарас Михайлик виборюється м'яч через Рябова, саме через правий фланг іде атака Волині. Денис Кожанов, Рябов забігає вже, але зупиняється через Сіабаша. Дотепний пас, Кожанов, потрібно забивати, гол! Гол! 3-1! Це вже щось близьке до нокауту. Глибокий нокдаун для Руха, протягом 4 хвилин вилітає 2 м'ячі у сітку львівських воріт. Денис Кожанов, просто неймовірний м'яч. І бачимо, що Тарас Михайлик почав цю атаку через Артура Рябова. Потім Денис Кожанов, Сіаваш, знов Кожанов і 3-1. Подивимося ще раз на повторі. Денис Кожанов обігрується з Рябовим. Віддає Артур Сіавашу і суперпас від іранця. Ну просто шедевр від Сіаваша. Ну а Денис реалізовує.